Сучасній війні для транспортування піхоти важливі дві деталі – бронювання і вогнева підтримка бойової машини. Основою Збройних сил України до повномасштабного вторгнення були БМП-1 та БМП-2 радянського зразка. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про бехи і чим можна їх модернізувати. Зараз ми прекрасно розуміємо, що в ході бойових дій дуже багато бойових машин піхоти перших і других отримують абсолютно різноманітні пошкодження, в тому числі і пошкодження башти. 73-мм гармата «Грім» з її ПГ-9 і ОГ-9 – це взагалі минуле сторіччя і минуле тисячоліття. Ефективність її дуже низька. Взагалі потуги модернізації наших БМП-1 були і не раз, ще починаючи з 2000-х. А саме БМП-1У вперше продемонстрували на військовому параді до Дня Незалежності в 2001 році. Там була легка модернізація, яка стосувалась бойового модуля. Замість башти з цією ж 73-мм гарматою «Грім» встановили дистанційний керований бойовий модуль «Шквал» з автоматичною гарматою в 30 мм. Ці «Шквали» ставили, до речі, і на БТР-4. БМП-1У було так зване, коли було встановлено бойовий модуль при модернізації БМП-1. Це був один напрямок. І другий напрямок – це коли Житомирський бронетанковий завод займався. Там справа дійшла до експериментального зразка, але на той час не було коштів і не було замовлень. Справді, тоді армія була на 10-му місці серед пріоритетів. Техніка списувалась і розпродавалась, не говорячи вже про часи Януковича, де міністрами оборони були Лєбедєв та Соломатін, які взагалі мали російські паспорти. І після перемоги Майдану втекли до Росії. Тому із запланованих 400 БМП-1, які мали б отримати модуль «Шквал», реально в БМП-1У перетворились лише 30 одиниць, 15 з яких поїхали в Грузію. Їх росіяни, до речі, під час війни в 2008 році захопили. Ось на цьому фото армія окупантів оглядає трофейну БМП з модулем «Шквал». А в вересні минулого року ці БМП з Грузії вже помітили на українському фронті, звичайно, з російськими екіпажами. Зараз у нас ці БМП теж модернізовують. Одне з українських приватних підприємств розробило варіант модернізації БМП-1 до рівня БМП-1ТС. І туди поставлено бойовий модуль, який, крім 30-мм автоматичної гармати 2,72, ще автоматичний гранатомет 30-мм, ще протитанковий керований ракетний комплекс з двома ракетами. Такі БМП-1ТС надійшли влітку цього року на озброєння бригади «Азов». На цих машинах вже стоїть дистанційний 30-мм бойовий модуль «Спис», де повністю українська збірка. До прикладу, система управління вогнем «Синтез» від української компанії «Цифрові технології». Звичайно, встановлено телевізійні і тепловізійні приціли для роботи вночі. Також автоматичне захоплення цілі. Встановлюється система навігації фірми «Орізон Навігація» і, відповідно, ведуться роботи і по покращенню бронювання. Правда, роботи по покращенню бронювання, в основному покращується бронювання першого бойового модуля. І друге, це все-таки застосування підбою і не більше. Стоять також два протитанкових комплекси. Вітчизняні бар'єри, з яких можна вести вогонь на ходу. Зокрема, БМП-1ТС із бойовим модулем «Спис» компанія «Техімпекс» продемонструвала на виставці в Києві в жовтні 2021 року, за декілька місяців до повномасштабного вторгнення. Якщо вести мову про щось більше, то там виникає питання навантаження підвіски, відповідно, це роботи по трансмісії, по двигуну, а в комплексі це треба робити вже нову бойову машину піхоти. В період війни такими речами ніхто займатися точно не буде. Звичайно, чудово, що ці машини вже є в строю і працюють на фронті. Краще пізно, ніж ніколи. Але якщо Україна хоче мати щось зразка «Мардер» чи «Бредлі», це вже питання на після війни. До прикладу, компанія «Рейнметал» відкрила свій завод в Україні для співпраці. Наразі це лише ремонт наявної техніки і виробництво нової після закінчення бойових дій.